Основні події – це, власне, відтворення військових зіткнень, які були на території України в літку восени 1919 року. Ми будемо відтворювати події зіткнень, перших зіткнень армії Української Народної Республіки і Озброєних сил Півдня Росії в районі Києва, вздовж Дніпра. І також в цьому році вперше, в нас принаймні вперше, будуть реконструктори, які відтворюють Махновську армію. Буде два бої відтворено. Це все день з 14 до 19 години. В цей проміжок часу, 24 серпня, були в Старому місті, біля Старого міста.